Всім хай, з вами Dance Tale Sans, і ми граємо в так звану ігру, як Undercards. Я вже поставив от Edge of Flower і Gold Flower. Граємо далі. Граємо. У мене тут телевізор грає. І тато ходить. Так, ставим. Давайте оцього сірого. Б'єм. Ні, поставим ще. І б'єм. Блін. Ні, я червоний. Все нормально. Тут в мене вже я закінчу хід. Я майже переміг. Переможу, не переможу. Його знаю. Такс. Ух ты, блин. Поставь. Цыганы. Ха-ха. Двох циганів поставив. Кстати, цю магію вивчив за допомогою одної штучки. Штучка це називається закритий рот. Ну, то есть, коротше, ця магія вивчається дуже довго. Бачите, в мене зараз закритий рот. Я нічого не говорю, але я говорю при тому. Це магія. Б'ємо. Таунт. Бем. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вибачте, я не вмію бітбоксити. Я можу забітбоксити отак от. Падлов везде. Тут и там, и тут, и там, и тут, и там, и тут, и там. И там, и тут, и там, и тут, и там, и тут, и там, и тут, и тут, и там, и тут. Ладно, хватает. Я вже пів відео бітбоксу. По-своєму. Так. Антон, ну ты же счастлив с Кристиной, мы уже хотели как лучше. Я счастлив. Ты уверена? Разве нет? Не ладно. Главное, что вы мне подставили. А коли я відкриваю рот, я не говорю. Вибачте, що закричав. І тут, і там, і там, і там, і там, і на двох везде. Тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут.
Тут и там, тут и там, тут и там, тут и там, падлох везде. Тут и там, и тут и там. Ладно, мені пора закінчувати. Всім удачі, лайки, підписка, всім пока.